Між програмним комплексом MEDOC та веб-сервісом SOTA передбачено обмін документами. Увійдіть в розділ «Звітність» реєстр звітів. Для виконання імпорту документа з веб-сервісу SOTA натисніть «Сервіс», «Завантажити звіти з SOTA». У вікні «Вибір документа за період» встановіть період, до якого належать документи. Оберіть документи для імпорту та натисніть кнопку «ОК». В полі імпорту відобразиться результат імпорту документів. Документи можна переглянути у відповідному розділі MEDOC. Для виконання експорту документа з програми MEDOC до веб-сервісу SOTA виконайте послідовність дій. Оберіть документи, які необхідно експортувати, та у меню «Сервіс» натисніть «Передати звіти в SOTA». Експортовані документи відобразяться у відповідному розділі SOTA.